штрафів не було через те, що не розроблено було порядку спеціального щодо накладання цих штрафів. Але, власне, цей порядок вже є, він вступив в силу, і зі сторони, скажімо так, органів державної влади йде, чи запустився процес, тобто делегування повноважень надання цих штрафів на органи місцевого самоврядування, в тому числі,